Мої вітання. Наш ефір хочу розпочати із шани тим героям, яких беркутівці розстріляли у центрі Києва 20 лютого 2014 року. 6 років розслідувань. Проте справи ще досі лежать у судах. Власне, коли будуть покарані винні, про це хочемо поговорити із нашими гостями. Василем Поповичем, керівником обласного штабу національного спротиву під час Революції Гідності. Вітаю вас, пане Василю. Та Романом Луцьким, юристом, доктором юридичних наук. Вітаю вас. Доброго панове, власне, в період з 18 по 20 лютого 2014 року в центрі Києва було вбито близько сотні людей. Кілька десятків зниклих безвісти, тисячі поранених, а також сотні були заарештовані та піддані тортурам. Минуло вже 6 років. На вашу думку, от, власне, заарештовані тільки кілька тітушок. Чому ведеться таке затягування? Чому винні не покарані досі? Мало того, що заарештовані, пані Оксано, кілька тітушок, так ці тітушки ще потім і беркути, які були обвинувачені у цих розстрілах, були відпущені. А потім 2 беркути вернулися з Російської Федерації і мають намір, чи і мене поправити, можливо, краще знаєте, чи подали позов до суду за те, що вони тоді відстоювали державний лад, і вони праві в своїх діях. Тобто зараз все перевертається з ніг на голову. І це є дуже небезпечний дзвіночок для всіх учасників Революції Гідності, оскільки і не тільки... Якщо ця справа буде в суді і вона буде розглядатися і буде мати якесь завершення логічне, тоді далі можна звинуватити всіх учасників Революції Гідності за те, що вони мені тоді таку справу були відкрили за повагання державного ладу, перешкоджання і таке інше, таке інше, таке інше. Ось там 6 статей було. Тобто ми повертаємося в ті часи Майдану, коли понад 200 майданівців сиділи по різних статтях, які це говорили. І вони сьогодні апелюють до цих статей, тих 2 беркути, які нагло вернулися з Російської Федерації після обміну на українських заручників і сьогодні ініціюють ці речі. Пане Романе, кожна влада обіцяє покарати винних. Вже маємо як рік нову владу, теж дають обіцянки. Власне, юридично, чи не буде втрачено час, от на вашу думку? Ну, однозначно і категорично час вже втрачено. Тепер хотілося б там конкретизувати, чому на протязі уже 6 років, як ви розпочали нашу розмову, не відбулося жодних юридичних дій, і ними суспільство не побачило, що цінності Майдану захищені. Якщо проаналізувати період правління Петра Олексійовича, то в той час силовий блок нашої держави був задіяний саме в протистоянні з мітингувальниками. Згодом розпочалась війна, і опираючись супротиву системи Російської Федерації, тодішнє керівництво змушено було якби закрити очі на дії силових структур, які все ж таки зробили багато неправомірних дій відносно своїх громадян, пересічних громадян України. Другий факт, такий юридичний, який я бачу, ну, можливо, не досить категорично, але все ж таки низький професіоналізм в процесі розслідування, доведення таких справ. Українська юриспруденція, українська правова система не мала прецедентів. І, відповідно, спеціалісти, які тільки зараз, після 5 років управління Петра Олексійовича, менш-більш зрозуміли суть цих справ, їх перевели в інші структурні підрозділи, їх відсунули якби від своєї професійної діяльності. Третю складову, яку бачу вже на сьогоднішній день, чому не розслідуються справи Майдану? Справи Майдану не розслідуються тому, що вони є фундаментальними, світоглядними, які визначають зовнішній курс держави. Оскільки наш гарант держави, наш гарант Конституції задекларував в своїй політичній платформі, в своїх політичних меседжах рух на те, щоб припинити війну, то, відповідно, справа Майдану є фундаментальною, потрібно довести, що вона не така є важлива.
Тому що довівши, що не така вже є важлива ця справа, ми можемо вступати в діалог з нашим агресором Російською Федерацією. Такі юридичні складові я бачу відповідь на питання, чому не розглядаються. Це з моєї точки зору, можливо, я і помиляюся, але аналізуючи весь потік інформації і, скажімо так, правову основу, я бачу такі проблеми. І ці проблеми особливо останні мене тривожать. Тому що однозначно і категорично Російська Федерація, проводячи агресивну політику відносно нашої держави, вона покликана до знищення нашої держави. І рано чи пізно, я не хочу лякати наших телеглядачів, але я усвідомлюю в сьогоднішній день, що війни з цією імперією ми не уникнемо. Або ми, або вони. І ця імперія розпадеться після того, як вона знову пожере кращих синів і дочок нашої нації. Пане Василю, чи змінилися цінності за ці 6 років, власне, у молоді? Чи не розчаровано? Ви знаєте, сьогодні я можу з певністю сказати сьогодні на нашому прямому ефірі. Я щойно з акції, яка відбувалася на Вічовому Майдані Франківську, що українці знову відживають. Ці цінності Майдану знову стають дуже актуальними, тому що ця влада показує їм зворотні. І через те дуже багато сьогодні людей порівняно з минулим роком сьогодні вийшли на вшанування Героїв Небесної Сотні. І це тішить через те, що українці усвідомлюють, що їм потрібно будувати свою державу самим. Про що говорили ми на Майдані? Що це держава не починається з Києва і з президентського крісла. Держава починається з українця, який живе в своїй квартирі чи приватному особняку, і куди він викидає сміття? Чи на вулицю нагло, чи у установлені місця, сміттєві урни, баки і таке інше. Це елементарна річ. Це не потрібно робити надзвичайних зусиль, як зробили Герої Небесної Сотні, яких ми вшановуємо сьогодні, які віддали свої життя за українську державу, за українську землю, за нас всіх. Починаємо себе, об'єднюємося і творимо українську державу. Показуємо владі через вулицю, сьогодні як ніколи актуально, щоб на всі суспільні виклики, які формує ця влада, а сьогодні вона дуже багато суспільних викликів формує, які стосуються нашої самоідентифікації українців, які стосуються нашої релігійної приналежності, які стосуються нашої гендерної політики. Багато-багато таких є речей, які є викликами для української нації. І якщо нація буде реагувати правильно, як ми відреагували на Януковича, коли він не хотів, перекреслив наші перспективи європейські. І єдина нація в Європі, де гинули люди за європейський прапор і Європу, європейські цінності. Це Україна. Жодна, в жодній країні Європи ніхто не гинув за європейський прапор. Тобто ми унікальні в своєму такому явищі Революції Гідності. І ми це повинні і Європі доносити так само, щоб вони більше звертали увагу, а не тільки давали заяви того типу «ми глибоко стурбовані» або «глибоко занепокоєні». Сьогодні я доповню колегу про те, що, не знаєте, так, політика сьогоднішнього керівництва про те, що примирення, далі примирення і таке інше навіть доходить до того, що заяви, виклики йдуть. Ми дамо воду в Крим, а потім, ой, вибачте, я не те мав на увазі. Тобто виклик суспільний, як зреагують люди. І коли в соцмережах йде негативна реакція, вони бачать такий вал, вони відступають від своїх слів і вже дають задню. Так війна почалася не з Криму. Не з Донбасу. Війна почалася на Майдані, коли сьогодні багато хто говорить, що там були російські снайпери, які стріляли в Героїв Небесної Сотні. От там почалася війна з Росією, і вона триває до сьогодні. Як би ми це не називали, чи це АТО, чи це ООС, це відверта війна, тому що в гіпермаркеті в Донецьку не можна придбати танки, артилерію і таке інше. Вони там не продаються. Їх хтось туди, ну, через відкритий кордон
з півночі поставляє. Тому ми повинні бути свідомі того, що в нас триває війна, не забувати про це. Пам'ятайте подвиг Героїв Небесної Сотні і гуртуватися разом. Тільки в єдності наша сила. На жаль, багато вже родичів Героїв Небесної Сотні не дожили до сьогодні, вже їх кілька десятків. Хто, так би мовити, має лобіювати, відстоювати, щоб це все було доведено до логічного кінця? Якщо дозволите. Будь ласка. Ви знаєте, правда, цінності, істина, якщо не омивається кров'ю, вона не має послідовників. Тому ця кров невинних людей, які любили свою маму, тата, свою батьківщину, є тим, ну таким, я би сказав, неперевершеним фундаментом, на який будується наша державність. Ви задали питання, хто має відповідати перед тими людьми? Ті люди є одними з героїв, якими, я би сказав так, омивалась сутність нашої держави. Тому що як християнство будується на мучениках, так і вся історія творення українцями своєї держави будується на мучениках. І ці люди – це є, незламний, це є неперевершений символ завершення державності, народження громадянського суспільства. Чому я хотів би ще теж трошки з теоретичної точки зору повернутися, чому не вигідно зараз карати представників силових структур? Якщо поглянути на теорію, кожна влада покликана будуватися і підтримується силою. Якщо влада продемонструє, що силовий блок можна у випадку неправомірних дій покарати, автоматично вона втрачає інструмент, який дає їй можливість, зв'язує її руки. Тому що той пересічний представник правоохоронних структур розуміє, що цей наказ чи це розпорядження не досить є правомірне, і за нього я можу понести відповідальність. А якщо ми пригадуємо, хто дав гарантії Беркуту, який протистояв силам Євромайдану? Безпосередньо мова йшла про гаранта тодішнього Конституції, я жаль, що так називаю його, але Януковича. Саме він пообіцяв, що якщо ви вистоїте проти цих сил, то я в будь-якому випадку не дозволю будь-якого кримінального чи будь-якого іншого переслідування відносно вас. І ця безкарність, яка породжує далі всесилля влади, попри факт народження громадянського суспільства, безкарність, яка показує представнику влади, що навіть якщо я виконую неправомірний вчинок, я все ж таки буду захищений державним апаратом. Якщо державний апарат засудить таку людину, то відповідно суспільство і всі зрозуміють, що потрібно дотримуватись закону. За вашою теорією, можна зробити висновок, що це все залежить від гаранта на волю. В цілому не тільки. Це залежить від органів державної влади. Бо саме вони зацікавлені в тому, щоб діяти не тільки правомірно, а й мати інші варіанти для будь-яких маневрів в політичній, правовій, економічній сфері та інших. Я бачу, у нас є телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Доброго вечора. Вечір, студія. Доброго вечора. Мне бы все-таки хотелось сказать несколько неприятных слов для гостей студии. И доктор юридических наук тоже вопрос у меня. Вот в данный момент я здесь живу, в деревне на Харьковщине. Я наблюдаю, смотрю, что делалось со страной после Майдана. И у меня вопрос такой. Разве стоила жизнь тех хлопцев, которые там погибли, того, что стало после этого с нашей страной? Вы поймите правильно, я перечислю несколько аспектов. Верховная Рада узаконила геноцид, направленный против пенсионеров и инвалидов. Я вот инвалид первой группы. Мы живем ниже прожиточного минимума, и нас пытки. Нас пытают голодом, пытают холодом, болью, потому что мы не можем купить обезболивающее. И вот доктор юридический
Первый детский храм пусть скажет, разве можно узаконить такое, понимаете? Это же в законе нету, это противоречит даже Конституции. Плюс ко всему, что сделало со страной, потеряли территории. Этого жизни не стоит, обычно жизнь тратит, чтобы добыть территории. Потеряли экономику. Европу, за которую, вот он говорит, защищали мы Европу, защищали, погибли ради флагов. Европа нас квотами задавила, все прочее, она нас толкает к пропасти. Европа нас боится, вы знаете, что если мы станем сильными, мы ее за пояс заткнем, а Украине все возможности не стать сильной. Вот что хотелось сказать. Я вообще-то очень против того, что люди погибли на Майдане, и против того, что Майдан это состоялся. Даже этот противный режим Януковича, я получал пенсию $120, покупная способность, сейчас 60. Так хотелось бы сказать, вот они говорят, повысим пенсию, повысили до 100. Ну пусть скажут сначала, пусть вернут украденное, то, что украли. А потом уже говорят... Дякуємо. У мене також контрзапитання, хай би вже екс-президент і втікач також повернув награбоване. Прошу, хто буде коментувати? Напевно, пан Василь, більш з політичної точки зору. Я вам скажу таку річ, що це вартувало. Вартувало через те, що українці отримали більшу самосвідомість. Українство утвердилось в Україні. Більше стало свідомих громадян, які люблять цю державу і стають на струнку, коли виконується гімн цієї держави. Повага до прапора цієї держави. Це не вимірюється в доларах чи в гривнях. Це вимірюється в тому, наскільки ми любимо українську землю. Завтра можуть бути біткоїни обіговою валютою в Україні. Але ми залишимося самосвідомими українцями. Я говорив вже сьогодні і повторююся ще для наших глядачів. Якщо ми шукаємо щастя в інших державах світу, то завжди ми там будемо в гостях. Ми ніколи там не будемо почувати себе як вдома. Бо йдемо ми до найрідніших в гості, і нас там годують, дають нам там різні випивки найкращі, і все решту, тобто гарні столи, все-все. Але до пори до часу, і потім ми кажемо, ми хочемо додому, бо ми хочемо, бо вдома найкраще. Так само і в світі. Ми шукаємо так, сьогодні складені умови, не українцями, які є при владі, я переконаний. Складені умови для того, щоб українець втікав з України, щоб вичавити думаючого українця. Думаючого, я підчеркую, бо той чоловік, який не аналізує, не думає, він не буде втікати з України, тому що він його влаштовує так, як воно є. Той думаючий українець втікає через те, що він хоче зробити, утримати сім'ю. Але ніколи ми не будемо там на рівних з поляками в Польщі, чи з німцями в Німеччині, чи з англійцями в Англії. Ми завжди будемо второсортні, ми будемо в гостях. Тільки тут ми будемо почувати себе як найкраще. Тому Революція Гідності утвердила нас серед інших країн Європи як повноцінного члена. Адже ми показали, що ми є такі, як вони. Ми боремося за свободу, за демократичні права людей, за вільне говоріння в цій державі, вільне волевиявлення, вільне збирання в будь-яких місцях і організації різних мітингів і акцій громадського протесту. Це породило громадянське суспільство, про що говорив мій колега. Це породило самоорганізацію суспільства. Один одному подавав руку і посміхався на Майдані. І Майдан не фінансувався жодним олігархом. Я вам підчеркую це. Жодним олігархом. Я не можу сказати про Київ, я говорю про Франківськ. Це робили люди, прості, звичайні, які приходили, допомагали. І ми за це відсилали в Київ. Ми могли б допомогти ліками, яких приносили нам багато, бо були поранені на Майдані. Ми могли б допомогти одягом, який люди приносили. Ми могли б допомогти харчами, які ми передавали в Київ. Це все робили люди, звичайні люди. І 3 місяці ми вистояли без влади, без нічого, само. Структура Майдану, самоорганізація суспільства. Це фактично було відродження козацької тої січі, яка колись була в нас. Самоорганізація суспільства. Так це вартувало. Шкода, що нема, звичайно, тих людей. Шкода, що вони загинули. Але вони своєю пам'яттю, своїм чинком віддали найцінніше своє життя. Вони поривають нас до того, щоб ми знову творили українське життя, українську державу. Я скажу, наведу цитату Степана Бандери, що наша сила у нас самих
наша сила в нашому народі. Це слова були сказані тоді, коли тривала Друга світова війна, коли з одного боку йшов північний сусід червоний, кровожерливий, комуністичний, а з іншого боку фашистський, німецький. Він сказав, що тільки українці можуть побудувати свою власну державу, не опираючись ні на тих, ні на тих. Так само і нам зараз потрібно, не зважаючи ні на кого. Так, потрібні союзники, але в першу чергу ми повинні шукати сили в себе самих. Бачу, ще люди телефонують. Доброго вечора. А так він ще говорить, Василь. Доброго вечора. Ви в ефірі, ми вас слухаємо. Добрий вечір, студія. Це Волинь вас турбує. Прекрасно. У мене одне запитання. Прошу, прошу. Скажіть, будь ласка, чи можливо наказати сьогодні, ну, покарати злочинців, сіоністські клани Росії і України, які розв'язали бойню на Майдані і які розв'язали війну в Україні, якщо вони сьогодні при владі без третього Майдану і без демократичної системи управління державою? Дякую. Дякую. Прошу, пане Романе. Ну, я не досить так зрозумів пана дозвонювача, але з поваги і до першого дозвонювача, і до другого. Пан Василь в своїй розмові окреслив внутрішній суверенітет держави. В теорії творення держави є 5 ознак, які визначають, наявність яких є гарантією наявності державності. Однією з них і визначальною, фундаментальною є суверенітет. Пан Василь дуже конкретно і, по суті, роз'яснив внутрішню складову суверенітету. Про народження нації, про усвідомлення своєї цінності і про створення своєї влади, якій ти готовий підпорядковуватися. Я хотів би більшу увагу звернути на другі складові. Це є зовнішня складова. Мова йде про міжнародну політику. Якщо до 2014 року Україна не мала зовнішнього суверенітету, а була класичним сателітом, тобто залежною державою від зовнішньої політики гегемона, яким виступала Російська Федерація, то кров героїв Небесної Сотні відкрила нам можливість на міжнародній арені заявити про створення, про народження суверенної держави, такої держави, яка здатна сама вирішувати свої питання не тільки внутрішнього, а й зовнішнього значення. І вся, я би сказав так, політична, ідеологічна система путінської Росії спрямована на блокування не внутрішньої, а на блокування зовнішньої складової суверенітету нашої держави. Тому що тільки пануючи над нами, навіть ми можемо мати наш прапор і червоно-чорний, але ми повинні слухати, бути васалами. Васалами якогось гегемона, тобто васалами залежного великого феодала, великого, я би сказав, диктатора, того Володимира, який пив кров своїх сусідів, п'є кров і далі буде пити. Буде пити, тому що він на цьому будує імперію. На смерті інших, завоюванні територій. Пан Добродій, не поділяючи його погляди, все одно вважає його Добродій українцем. Він казав, що можна помирати тільки примножуючи території. Не потрібно примножувати території. Потрібно любити своє, розвивати своє. Це імперське мислення, яке закладалося, яке продукувалося як Російською імперією, так і більшовицькою імперією. І воно залишилося в світогляді наших глядачів і боляче через це. Пане Романе, я вам дякую. Надам слово ще одному телеглядачеві. Останній телефонний дзвінок на сьогодні. Доброго вечора. Ми вас слухаємо. Доброго вечора. Доброго вечора. Прошу. Хотів би задати запитання Василю Бабашку. Будь ласка. Добрий вечір. Доброго вечора. Так, ви в ефірі, ми вас чуємо. Будь ласка. Попович. Пане Попович, ви шановний. Ви, так як я пригадую, були керівником штабу спротиву в Івано-Франківську.
Говоріть, говоріть, ми вас чуємо. Так, ну і в мене питання просто по вашій діяльності по Франківську. Ви направляли людей, ви збирали кошти, фінансували, керували всіми коштами, які збиралися вже для Івано-Франківська, відправляли автобуси на Київ і назад, це була якась така туристична оказія. Чи не здається вам, що на момент, коли вже на Майдані почали вбивати людей, розстрілювати, мудріше було би не раз кілька разів на день виходити в тонких туфлях і джинсах і закликати всіх до боротьби, а все-таки десь знаходитися більше до епіцентру в бронежилеті і намагатися забрати тих хлопців, які без потреби йшли під кулі на смерть. А так ви виглядали так само, як Яценюк своєю кулею в лоб. Ну і друге запитання мені цікаво, що ж там сталося у вас в результаті з пограбуванням коштів штабу національного спротиву? Спасибі, ми вас почули. Прошу. Дякую за запитання. Про перше запитання, чому я не був в Києві? Я був в Києві неодноразово під час Майдану, коли були загострення. Коли було 18 число, коли почали гинути люди, у нас у Франківську розвивалися свої події. І ви пам'ятаєте вулиця Сахарова, а потім Податкова і таке інше, таке інше. І важливо було тут, щоб не допустити мародерства, не допустити, бо ця хвиля народного гніву могла перекинутися з маніпуляції різних людей, могла перекинутися на крамниці тих людей, які підтримували Революцію Гідності, які допомагали. Тому я був тут, і зрештою в мене була вказівка з Києва. Я і тоді говорив, і тепер говорю вам, повторюю, я солдат Революції в той час був. І в мене була вказівка з Києва залишатися на місці, нікуди не рухатися і виконувати свої функції, які я виконував. Це перше. Друге. По тих коштах, які залишилися, і потім було пограбування офісу, де вони знаходилися. Справа була надіслана в поліцію, тоді ще міліцію на той час. Вони відкрили кримінальне провадження, хай доводять її до логічного завершення. Панове, в часі останніх новин не можу не запитати. Істерія довкола повернення наших же українців із Ухані, наскільки виправдана, власне, в контексті розстрілу людей на Майдані? Чому така реакція можна українців? Можна я два слова з цього приводу скажу? Будь ласка. Бачите, сьогодні в нас 20 число. Так співпало. Ні, це не співпало. Якось так. Ну, так літак. Я вважаю, що це не співпадіння. Сьогодні на 20 число запланували приліт цього літака в Україну. Чому не швидше, чому не пізніше, а саме цього числа? Я вважаю, що це інформаційна йде перебивка, щоб українці не згадували сьогодні Героїв Небесної Сотні, а переживали за коронавірус і за китайців і таке інше. Це хід сьогоднішньої влади, я вважаю, інформаційний, для того, щоб відвернути увагу від проблем покарання Героїв Небесної Сотні. Бачите, оцей чоловік, який нам останнє дзвонив, він казав, що це туристичні поїздки були в Київ. А я так не вважаю. Туди їхали люди, які дійсно ризикували своїм життям і здоров'ям. І вони свідомі були цього, тому що в один момент, коли були загострення, ми навіть жінок не брали. І вони дуже сильно від цього обурювалися, бо ми не брали в автобуси жінок. Я заборонив відправляти жінок. Тому, шановний пане, я розумію, з якого приводу ви дзвоните. Це був провокаційний дзвінок. А щодо цього, ну от бачите, перебивка теми. Ми говоримо про Героїв Небесної Сотні, а нам питають там про туристичні поїздки під час Майдану. Так само з цим коронавірусом. Тобто це перебивка теми, щоб відвести увагу людей від Героїв Небесної Сотні, від шанування їхньої пам'яті, а переключити їх на таку істерію, яка пов'язана з цим
вірусом, який є в Китаї сьогодні. Пане Романе, буквально хвилинка на завершення. Я теж погоджуюсь з позицією пана Василя. Однозначно, що це є інформаційний привід, який спеціально створений для того, щоб переключити суспільну увагу на насущну проблему. Проблему здоров'я. Про що ми тут розуміємо? Ми можемо переконатись, ми можемо побачити, що є загроза моєму життю, здоров'ю. Це є біологічна потреба, яка є фундаментальною першою для кожного пересічного громадянина. І на цьому відбувається елементарна спекуляція. І я тут більше нічого не можу додати, тому що ми і так це добре розуміємо. Панове, дякую за цікаву розмову. І ще раз хочу нагадати, що ми пам'ятаємо, цінуємо і сумуємо за нашими героями. Залишайтеся з Галичиною, попереду ще багато цікавого.